Починаємо створення давньоруської печі. Льоша, помахай рукою. Льоша, що це? Прокоментуй. Це чирінь. Підсилюю його камінням, щоб була краща тепловіддача. Тоді воно буде довше її зберігати. І якщо Олена захоче, то буде тут пекти пироги. Це у нас перший цей, як би це назвати, сліпок. Починаємо закладати піч, основу. Перші самані. От перше тісто. Гарненько лягає. Я думаю, що сідати не буде. Вже починає вимальовуватися пічка. Саме цікаве, підготовчі роботи, самий довгий такий скучний процес. Ноги класка. Ну? Внутрішній діаметр 50 см. Тобто стопорчна камера у нас 50-сантиметрова. 50-сантиметрова. Зараз ми вже виходимо на верхню частину купола печі. Обійду по кругу і будемо виганяти димар. Димовий отвір. От є вже зверху. Десь на 15 см діаметр розрахований. І вже будемо виходити виліплювати димар. Бо ми потім не вліземо, щоб обдавати. Пічка майже готова, далі комен. Ти сильніше прижимай, ти по ходу, ти ж не думаєш, а ти за густу береш самі. Зараз я перейду на ту сторону.